Темпи розповсюдження зменшуються, смертність знижується, та не все так гладко у процесі боротьби з туберкульозом. У Слов'янську збільшилася кількість хворих на форми, стійкі до сучасних антибіотиків, і їх половина від загальної кількості. Результати виконання міської програми боротьби з туберкульозом заслухали на засіданні Слов'янського виконкому. Хворих дітей цього року виявили удвічі більше, а туберкулінодіагностикою охоплені лише 49% дітей. Щеплення БЦЖ зробили тільки 40% новонароджених. За словами медиків, винна нестача вакцини та карантин на цей медпрепарат. В этом году длительное время БЦЖ-вакцина российская находится на карантине вот именно по этим причинам. Начали применение ее на территории Украины, начались целая серия побочных реакций, вот именно серия С23, которая у нас здесь в лечебных учреждениях имеется. Така ж картина із поліпшенням екологічної ситуації. І досягнення є, і низькі рейтинги. За словами міського еколога Лариси Соловей, Слов'янськ увійшов у п'ятірку найчистіших міст Донеччини. Незалежні ж експерти стверджують інше. Люди, вместо того, щоб рішати свої екологічні проблеми, Слов'янськ – третє місце по загрязненності воздуха. Та й останній оприлюднений рейтинг найбрудніших міст України підтверджує – Слов'янськ таки нечисте місто, хоча слов'янські екологи ці висновки серйозно не сприймають. Два стаціонарних поста, в которых установлены самописцы, датчики с программой по определенным видам загрязняющих веществ. Эти датчики были установлены, если не ошибаюсь, еще буквально, может, в 60-х каких-то годах старые. Программы стали старой. Самописцы никто не ремонтировал. То есть те показатели загрязнения типа фенола, которые они находят, у нас на территории города их нет. Их не вырабатывает, не выбрасывает ни одна производственная деятельность, ни одного предприятия. Ось и маємо. Самописці старі, підприємства не працюють, викидів немає, а забруднення є. Може, слов'янським екологам таки пошукати